26 квітня 1986. Ця дата назавжди залишиться в пам'яті людства. В теплу ніч, неначе грім серед ясного неба, тишу розірвав потужний вибух, окропивши тисячі кілометрів довкола смертельною радіацією. Минуло 32 роки з того моменту, як на Чорнобильській АЕС сталася техногенна катастрофа. Сегодняшняя дата, она является чисто такая символическая, конечно, она очень трагическая. Она затронула не только жизни ликвидаторов или участников ликвидации последствий аварии, переселенцев и эвакуированных, она затронула жизни многих, потому что это событие изменило мир. Изменило мир еще в том уровне, когда Гейл приехал. С Аль-Барадеем приехали с МАГАТЭ люди, и когда они увидели, как осуществляют ликвидацию последствий аварии на ЧС эти вот ликвидаторы, практически с голыми руками, он сказал: «Боже, это люди сознательно пошли на самопожертвование ради других». Анатолій Петрович – ліквідатор наслідків Чорнобильської аварії. Коли сталася та страшна подія, працював головним лікарем в санепідемстанції Ізмаїлу. Військову спеціальність мав головний радіолог. Ну, що можна сказати, що робота була дуже тяжела. Много ребят були совершенно непідготовлені, необезпечені. Як каже Анатолій Петрович, хоча вже минуло не одне десятиріччя, але наслідки ліквідації катастрофи він відчуває і досі. Я сам заработал, даже я не знаю о том, что я заработал радиоактивную ангину, радиоактивный ожог гортани. Значит, определили это у меня в институте радиологии в Киеве. После того, я думал, что Чернобыль прошел для меня так. Через 5 лет я начал болеть и практически в больницу не вылазил, в госпитале. 26 квітня у Білгород-Дністровському біля знаку ліквідаторам Чорнобиля пройшов меморіальний захід. Аби вшанувати пам'ять полеглих, сюди прийшли представники міської і районної влади, військові, ліквідатори, громадськість. Мы вспоминаем тех людей, которые тогда, 32 года назад, самоотверженно не побоялись попасть в зону, ту, которую мы сегодня называем зоной отчуждения, и отдали свою жизнь, свое здоровье для того, чтобы сохранить жизнь на земле, человечество, сохранить право на жизнь для каждого из нас. Поэтому наш долг – приходить. Депутат обласної ради Дмитро Барвіненко пам'ятає той день, коли сталася та страшна трагедія. Тому він не втрачає можливості вшанувати пам'ять тих, хто ціною свого життя зберіг наше майбутнє. Сьогоднішнє мероприятие – це історія України. Це ті реалії, які пережив наш народ і покоління ціле. Незвісно ще коли закінчаться последствия цього взриву Чорнобильської АЕС. Я как сейчас помню тот день, то утро, когда это случилось, когда было оповещение, как улицы мыли водой, все смывали. Но, уже к большому сожалению, много из тех, кто участвовали в этом деле, не увидят, не услышат. Они ушли от нас, потому что радиация была суровой и тяжелой, и никак она не способствовала продлению жизни. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів та поклали квіти до підніжжя монументу. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.